Сьогодні, в принципі, я хочу вам розказати трошки про другий Angular, про свій проект, як ми його починали, на які граблі наступали і так далі. Я, в принципі, цю презентацію робив на IT-вікенді Франківську, тому хто там був, то, в принципі, це той самий контент. Кілька слів про себе. Я працюю на софсерві вже більше 5 років. Починав я з таких проєктів, як великий Enterprise веб-аналітика. Це все ми робили на Flexi, був такий фреймворк. Потім ми цю штуку переписували під перший Angular, тому я після Flexa перейшов трохи на WebUI. Мав досвід роботи з 1.37 версією 2 роки. Ми переписували ці аплікейшн. Зараз стартанув новий проект. Ми вирішили попробувати другий Angular. Добавили туди архітектурний паттерн Redux, зав'язали ліпку Nginx Store. Це, в принципі, такі дашборди для фінансистів. І зараз я працюю на цьому проекті. Адженда на сьогодні наступна. Ми зробимо коротенький оверв'ю другого Angular, якісь основні білдінг блоки, поговоримо про TypeScript, про Redux Flow, і я розкажу, як ми, в принципі, стартували наш проект, які тулзи юзали, з чим стикнулися, з чим і надалі є проблеми, а які проблеми ми повирішували і яким чином. Ось. Почали ми з цих двох сайтів. Тобто, коли починався проект, ми, в принципі, там слідкували за новинами, за Angular 2, але, типу, щоб реально почати кодити, ми вирішили трошки підтрейнитись. Angular.io, почали з нього дуже класні тюторіали, advanced речі розписані. Так само по редаксу. Прямо на GitHub є дуже класна документація, порівняння традиційного флоу, як ми звикли працювати з Angular, апдейтувати модель. І це був зовсім інший підхід, як працювати по редаксу. Почали ми з цього сайту і заюзали ліпку Nginx Store. По другому Angular. Google повністю переписав фреймворк. Він зробив його більш схожим на, ну, як для мене, чисто суб'єктивна думка, на той фреймворк, з яким я працював, на Flex. Він зробив дуже класну компонентну модель, луз каплінг між компонентами, тобто набагато краще стала реюзабіліті, забрав контролери, скопи. Dependency injection improvnув, плюс появився TypeScript і стало зручно дуже писати, особливо тим, хто раніше кодав там на .NET чи на Java, привик до певного стилю. По основних building блоках. У нас є модулі. В модулях знаходяться всі наші компоненти, сервіса, якісь кастомні, там можуть бути константи, пайпи і так далі. Є темплейт, так само як в Angular 1, HTML-ний. Є компонент, де описується модель даних для цього компонента. Є сервіса, які виконують бізнес-логіку. Є метадата, яка зв'язує цей компонент тобто TypeScript-овий файл з HTML. Плюс є binding, до якого ми всі звикли. One way, two way і так далі. Поговоримо зараз трошки детальніше про модулі. Я розкажу, для чого вони, як ми їх використовуємо. Як бачите на слайді, коли ми починаємо писати якийсь код, ми собі приблизно прикидаємо, які в нас будуть компоненти,
які будуть сервіса і так далі. Коли ми почали писати наш проект, у нас були мокапи певні. Ми подивилися, що там реально буде кілька підпроєктів, подивились на мокапи, розбили ці мокапи на компоненти конкретні, подивились, що можна буде зробити якісь шаред компоненти, які будуть юзатися в кількох підпроєктах. Ці шаред компоненти ми закинули в окремий модуль, шаред модуль, і потім в тих конкретних підпроєктах ми вже підтягували той модуль разом з окремими компонентами. Так само ми, наприклад, коли підтягували якісь ліпки, той же ж самий Bootstrap під другий Angular, він теж мав свій окремий модуль. І ми, підтягуючи модуль, фактично підтягували всі компоненти, які там в нього були. Ось так це виглядає. І на практиці, як казав, коли ви пишете аплікуху, якусь дуже велику, Enterprise, треба почати з того, що розбити ці ваші компоненти на якісь конкретні модулі. Потім ці модулі зібрати докупи. Ось таким чином виглядає код TypeScript-овий клас компонента. Люди, як я вже і казав, які прийшли з сервер-сайду, писали класи, їм такий синтаксис дуже знайомий, конструктор, кілька lifecycle методів, плюс, як бачите, є property, так само є модифікатори доступу, є анотація, input. Наприклад, input означає, що дані для цього поля передаються ззовні. В конструктор dependency injection в Angular працює через конструктор. Якщо нам треба заінжектити якісь елементи, сервіса, це все робиться в конструкторі. Як це виглядає, наприклад, у WebStorm? У мене є якийсь компонентик. Є для нього HTML-ний, CSS-ний файл, файл компонента, файл з юніт-тестами. В папочці Shared є сервіса, юніт-тести для сервісів. Все дуже, дуже запаковано, скажімо так, по папочках. Це так, як зліва ви бачите, як воно виглядає в коді. А справа, наприклад, як воно відображається на UI, ми маємо цей компонент, в нього передаються дані, він не модифікує ніякі поля парента, повністю reusable, є в нас аплікуха якась велика, ми беремо цей компонентик, вставляємо в кількох місцях, передаємо в нього дані, він відображається, працює дуже класно. Йдемо далі. По лайфсайклу. Будь-якого компонента є сет методів, який колується при його ініціалізації. Найперший раз колається ng-onChanges, потім колається конструктор, ng-onInit, ng-onInit, а потім при кожній зміні, наприклад, даних, які передаються через input, завжди колається ng-onChanges. Крім того, колеється ще певний сет методів, які ми, в принципі, поки що не використовували, але які, можливо, які будуть потрібні колати, наприклад, коли у вас є якась специфічна задача, що вам потрібно щось зробити, наприклад, коли відрендерився контент, ще якісь такі штуки. Найбільш використовується ng-onInit при ініціалізації і onChanges, коли у вас міняються якісь дані, вам потрібно зробити якісь дії. По темплейтах, в принципі, все схоже, як і в першому Angular. Є якийсь кастомний компонент, ось назва, аналог, в принципі, кастомної директиви в першому Angular. Трошки помінявся синтаксис для байдінга. NG4, той самий, ну, використовуємо вже ECMAScript 6, тому всюди, в принципі, використовуємо LED. Binding, ng-if, ng-class. Все схоже, просто помінявся синтаксис. По метаданих. Написали ми наш TypeScript-овий клас.
для компонента, але Angular нічого не знаєш про нього. Тобто він думає, що це звичайний клас, він не знає, чи це компонент. Для того, щоб забайндити цей, ну, тобто поєднати цей клас, перетворити його в компонент, використовуються метадані, які пишуться зверху над класом. Як бачите, анотація компонент, в ній ми прописуємо селектор. Це та назва, яка буде використовуватись в HTML, коли ми будемо його юзати десь назовні. Плюс шлях до HTML, шлях до CSS, а тут ще може бути пропертя providers, де ми будемо оголошувати сервіса. Прописавши цю метадату, ми вже фреймворк знає, що це не звичайний клас, там, чи якийсь сервіс, чи файл з константами, що це є реально, є компонент, його можна використовувати, додавати в HTML. Data binding. Як і в першому Angular, типу, при апдейті даних у нас апдейтується в'юшка. Наприклад, на в'юшці щось міняється, апдейтуються дані. Так само ми можемо байндити якісь івенти на якісь колбеки. На даному слайді, в принципі, показані всі варіанти байндингу, які є в другому Angular, і їхній синтаксис. Як бачите, ну, якщо пошукати логіку, в нас є байндинг з компонента в дом, дома в компонент. І two-way, як бачите, синтаксис вони взяли фігурну дужку і звичайну для того, щоб було зрозуміліше, що це є two-way binding. По директивах. Директиви, в принципі, ті самі, стандартні директиви ті самі, що в першому Angular. Єдине, що в першому був NGIF, плюс були, ну, NGIF забирав повністю з дому елемент, був ng-show, ng-height, а в другому Angular вони забрали цю директиву ng-show, ng-height, є атрибут hidden, який, в принципі, робить те саме. Директиви діляться на дві структурні групи, на дві групи: структурні і атрибутні. Структурні це ті, які міняють лейаут, міняють дом, атрибутні прив'язані до якогось конкретного елемента HTML-ного, міняють його стан. По сервісах. Компоненти використовують сервіса, як і в першому Angular. Інжектаються вони через конструктор. Як best practices ми всю логіку робимо в сервісах, компоненти наші не мають купу коду, там реально є тільки модель. І, як я вже казав, сервіса використовуються в кожному компоненті через dependency injection. Ось приклад сервісу, анотація, injectable, так само є конструктор. Як бачите, в конструкторі використовується HTTP сервіс. Тобто сервіса можуть інжектитись не тільки в компоненти, а сервіс може інжектитись в інший сервіс. Коли ми підтягуємо якийсь сервіс компоненті, він підтягується зі всієї ієрархії dependency. Ну, як маленький приклад, наприклад, нам треба з бекенду витягнути якісь фільтра, пропарсити їх і вернути модель даних на компонент. Пишемо методи, кол до бекенду, потім можемо колнути якийсь наш парсер, який розпарсить ці дані і верне назад на компонент. По dependency injection. Кожен компонент має свій інжектор. Що це означає? У нас, наприклад, є якась ієрархія, в будь-якій аплікації є якась ієрархія компонентів. Якщо нам потрібен один інстанс на всю аплікуху, ми інжектаємо цей сервіс на самому верху, в самого вищого парента. Якщо у нас стоять такі задачі, що нам треба кожен раз новий інстанс цього сервіса, нам треба його прописувати в провайдерах якнайнижче, там, на рівні найнижчого чайлда.
Це вже залежить від потреб, від задач на проєкті. Таким чином ми інжектуємо сервіс. Я вже показував, в конструкторі прописуємо назву сервіса, тип сервіса. Коли ми його заінжектили, ми вже нижче там в методах інших там ng-unit або в якихось наших кастомних ми можемо юзати його як this filter params service. Про це я вже розказував. Якщо вам потрібен один інстанс сервіса, завжди робимо його якнайвище. Тоді ми будемо мати цей самий інстанс, а на нижчих чилдренах. Це таке було коротеньке оверв'ю по другому Angular. Зараз будемо говорити про той скрипт, але можливо є якісь запитання. Та, дивись, в мене коротке запитання. Скажи, будь ласка, от як ви це організовуєте на проєкті, або якісь best practices, коли створюєте директиву, а коли компоненту? От де ця грань? В другому Angular ми завжди створюємо компонент. Ми не робимо директиви, ми робимо, що ми, крім компонентів, ми робили кастомні пайпи. Це такий аналог, фільтрів в першому Angular. А, окей, зрозуміло, дякую. Тобто в другому Angular такого поняття, як директива, ну, і є стандартна директива. Зрозуміло, кастом називаю. NG4. Кастомні директиви, тут вони забрали це слово, ми їх називаємо компонентами. Зрозуміло, дякую. Окей. А ще таке питання. Так. От, я щось не зовсім зрозумів різницю от в Angular між модулем і компонентом. Що таке модуль взагалі? Модуль це контейнер компонентів. Контейнер компонентів. Та. Компонент, наприклад, це може бути trend chart, там якийсь line chart. Ти ще може бути там 5-10 компонентів. Ти їх об'єднуєш в модуль якийсь там chart library module. Окей, а як Це ти його можна потім? сказати, це package. А як ти його підключаєш потім? Я цей модуль, я прописую в модулі, які компоненти я з нього експортую. І потім, коли я, наприклад, пишу аплікуху, у мене є головний модуль, і в imports я прописую, які модулі я імпортую. Імпортуючи цей модуль, наприклад, chart library module, я підтягну всі компоненти, які в ньому є. А компонента, ну це ж по суті також модуль, типу як масріп шостий. Компонент це просто тайп-скриптовий файл з HTML і з CSS. Це є якась одна одиниця, якийсь кусочок в тебе на скріні. А модуль це є сет таких компонентів. Array. Окей, добре, дякую. Тобто це якби логічне групування. Package. Контейнер. Ще можливе питання? Окей, переходимо до TypeScript. Появився TypeScript, що він дав? Як на мене, він підняв трохи продуктивність, якщо це великий проект. Я, в принципі, говорив з людьми, як вони ставляться до TypeScript, що вони думають, ну, JavaScript-ові програмісти, в принципі, привикли писати код, тобто, ну, на JavaScript він не є strictly typed, і це, в принципі, трохи пришвидшувало development, але якщо, ну, на таких величезних якихось enterprise проектах, це б трохи вилізало боком. Зараз появився TypeScript, Google рекомендує його з другим Angular. Ми, в принципі, його підключили, почали теж використовувати. Ну, я не можу сказати, що у нас 100% там кожна змінна має там якийсь конкретний тип. Де-не-де все-таки ми пишемо any, але все ж таки пробуємо, стараємося і переходити на TypeScript. Попідключали якісь зовнішні ліпки, для них попідтягували type definition файли. І на даний момент, в принципі, працюємо з ним.
Ще який плюс його, хто приходить з бекенду, то йому набагато легше, коли він бачить типи на кожну змінну, на модель і так далі. Але в принципі, ну, це просто Syntactic Sugar, він все одно транспілиться, як бачите на цьому слайді, він все одно транспілиться в звичайний JavaScript. Ось зліва бачите клас з конструктором, створюємо об'єкт, вводимо в консолі. Коли він транспілиться в JavaScript, всі типи пропадають, наш клас перетворюється в self-invoked function. І читається, ну, в принципі, так само, тільки і без типів. Будь-які опції конфігуруються в ts.config.json. Зокрема, там можна задати, чи ми будемо дозволяти ключове слово any, якщо ми не хочемо задавати якийсь конкретний тип, чи ми можемо наконфігурити таким чином, що у нас кожен параметр, кожна змінна, кожен об'єкт стріклі повинен мати якийсь тип. І типу, ми будемо видавати кожен раз error, якщо якась зміна не має конкретного типу. Це, в принципі, вже вирішується всередині команди, ці настройки. Ми в себе на проєкті, ну, зробили трохи лайтовіше, типу, щоби люди по чуть-чуть переходили. Тобто у нас немає, у нас можна використовувати тип any. Плюс, як я вже казав, якщо будь-які ліпки, які ви підтягуєте, треба підтягувати type definition файл. Тому що, наприклад, ви підключите Lodash, ви використовуєте TypeScript, підключаєте Lodash, не підключаєте TypeScript-овий файл, у вас все буде ероритись. Ну, на попередньому івенті мене питались, що робити, якщо немає такого файла до ліпки? Ну, однозначної відповіді в мене немає. До всіх таких великих популярних ліпок я дивився, що TypeScript-ові файли вже є. Плюс вони дуже, ну, кожен день там їх прибавляється в рази. Я можу кинути потім лінк, де саме їх шукати, до яких ліпок. Це, в принципі, все по TypeScript-у. Комусь він подобається, комусь ні. Теж на попередній презентації говорили, то якийсь бенефіт вилізає вже на таких продовжительних великих проєктах. Якщо вам треба швидко накидати якісь кілька сторінок, щось невеличке, то, можливо, цього бенефіту ви не побачите. Питання по TypeScript-у. Хтось використовує? Алло, народ. Ну, так, чисто за себе подивитись На на проектах проєкті, не ні. пробували. Окей. А таке питання. Ти казав, що пишете Ені, Так. але ж, в принципі, це ж не важко дізнатися, якого типу змінна має бути, і вказати саме той тип. Ну, Ені, це ж. А, ну, якщо це змінно, та. А якщо в тебе якийсь об'єкт, який має три проперті. Тобі треба написати для нього класу. Розумієш? Ну, наприклад, ти зробив об'єкт, там пропертя name, Ну, тобто ти там маєш на увазі інтерфейс. last name, і ще там, наприклад. І потім ти цей об'єкт передаєш якусь функцію. А в тій функції пишеш там цей об'єкт.name, то є зразу error. Типу, цей об'єкт не має такої пропертя name. Для того, щоб TypeScript бачив, що там є ця property name, тобі треба написати клас, Ну, тобто наприклад, version, інтерфейс, наприклад, да? ну, наприклад, інтерфейс. Ну, тобто тобі треба потратити час, написати ще трохи коду. Ну так, Так, зрозуміло. і воно так, знаєш, зразу, коли ти переходиш до JavaScript, воно так трошки напрягає на початку. Ну, Ну, є таке. так, є таке, от. В цьому сенсі я маю на увазі, що деколи простіше, знаєш, написати any, ніж в тебе там дивишся, ага, 8 полів якийсь об'єкт, а він використовується тут тільки в цьому одному місці один раз. І зараз, блін, заходити, писати для нього там інтерфейс чи клас, і кожну пропертю перечислювати її тип. Тобто, ну, на примітивах це питань нема.
Типу, а я маю на увазі, що ну, проблеми виникають, коли в тебе об'єкти там бігають там. Там все, я зрозумів, дякую. Окей. Добренько, йдемо далі. По редаксу. В принципі, теж, якщо проект невеликий, там невеликого розміру, то великого сенсу там використовувати Redux Flow, напевно, що немає. Але коли це якийсь більший проект, або якийсь був середній, розростається великий, то певний бенефіт він все ж таки дає. Ось на цьому слайді ви бачите класичний флоу, як ми привикли працювати там, з першим Angular'ем. Є в нас якась модель даних, вона певним чином рендериться на HTML-пейджі. Ми там нажали якусь кнопочку, прийшли нові дані, апдейтнулась модель, апдейтнулась презентація. На презентації ми щось там в інпуті наклацали, нажали Enter, апдейтнули модель. І воно так працює, типу, в дві сторони. А Redux Flow працює трошки по-іншому. Він працює завжди в одну сторону. Тобто у нас щось помінялося. Ми діспачнули екшен. Можете собі уявити, це так, в принципі, щось схоже, як ми діспачнули івент. Він дійшов до функції, яка називається reducer, цей івент. В редюсері в нас є модель даних, ми її не модифікуємо, вона є immutable. Ми беремо з того екшена, витягуємо, що помінялось, створюємо новий об'єкт з цією новою пропертьою, яка вже має нове значення. І вертаємо її з редюсера. В компонентах ми просто підписуємося на якісь там конкретні редюсери і на зміну стану виконуємо якісь дії. Які бенефіти? В нас завжди оця зміна відбувається в одному місці, в редюсерах. В store в нас завжди є останні актуальні дані. Плюс ці чінжі, що відбуваються в редюсерах, самі редюсери дуже легко тестувати юніт-тестами, там немає там ніяких залежностей. Дуже швидко знаходити баги. Коли ви працюєте довший час вже на проєкті, основний момент, такий, що може вам допомогти зрозуміти, чи потрібен вам взагалі редакс, чи не потрібен, це коли у вас є якась така дуже заплутана бізнес-логіка, і вона весь час ускладнюється, клієнт дає нові реквайменти. Наприклад, клієнт хоче, що коли юзер там класно в одній частині аплікації, помінялось щось в другій частині, в третій частині, в четвертій і в п'ятій, а коли він ще щось зробив, там ще щось змінилося. Коли ви починаєте модифікувати існуючу модель даних, у вас починають вилізати баги, коли є дуже багато юзкейсів. Якщо побудувати це все Redux Flow, це можна захендлити дуже класно. Трошки детальніше зараз вам розкажу, як це виглядає, в принципі, на Angular 2 проектах. Ви, напевно, звикли, що Redux юзається на таких аплікухах, де використовують React, але от зараз написали таку ліпку популярну Nginx Store на GitHub, можете подивитися. І там є екзампл аплікушки, як воно працює класно на другому Angular. Екзампл такий простенький, в принципі, на real world аплікухах там все трохи по-іншому, там треба дуже класно подумати, як ваш стан вашого аплікейшена розбити на які редюсери, як організувати модель даних. По main таких building блоках є store, де зберігається вся модель, можна сказати, вашого аплікейшена. Якщо б це зберігалося суто так в store без поділу, це би було дуже важко.
І тому стор поділили, можна ділити на велику кількість редюсерів. Ось бачите приклад редюсера. Наприклад, у нас є якийсь workflow редюсер. Бачите, є два екшена. Apply filters, select new період. Коли ці екшени сюди приходять, ми вертаємо новий стан. Для об'єктів, коли нам треба вернути новий об'єкт, використовуємо Object Assign. Для масивів там можна використовувати будь-що, що вертає новий масив, якийсь ECMAScript 5, map, можна concat і так далі. Так виглядає редюсер. Ну, це такий дуже simple case. І якщо вам треба там по тому по існуючому стейту щось пробігтися, витягнути і так далі, в цьому кейсі ми просто викликаємо якусь функцію, яку ми виписуємо нижче від редюсера, щоб не робити громіздкі тут куски коду в кейсах. Це був редюсер. Редюсер спрацьовує тоді, коли диспатчиться якийсь екшен. Як виглядає екшен? Звичайна функція, наприклад, apply filters, яка зазвичай має два поля. Це тип екшену і payload, якісь дані, яка вона несе з собою, які потім зловлюються в редюсері, витягнуться, не модифікнуть, а вернуть новий стейт вже з цими даними, що прийшли в пейлоаді. Таким чином виглядає сама функція, а як вона диспатчиться в компоненті через Store. Звідки взявся Store? Я зараз покажу. Він інжектиться в конструктор як звичайний сервіс. Якщо, ну, основний callback, якщо помінявся state, в TypeScript-овому файлі компонента ми робимо subscription на конкретний редюсер, який нас цікавить. Можна підписатись на кілька редюсерів. Спрацьовує subscribe завжди, коли вертається новий стан з цього редюсера. Тут ми можемо, наприклад, у нас помінялися якісь фільтри. В колбеку ми витягуємо останню модельку, що в нас там є. Витягуємо параметри, можемо послати реквест на бекенд, можемо апдейтнути грід ще, ну, любе кіно. Це так бріфлі по редаксу, що я розказав. Можливо, є питання. А як з асинхронними екшенами? Наприклад, Ну, не знаю, ти тригериш якийсь екшен, і тобі треба звернутися на бекенд за даними, а потім пробігати стори якимось чином в редюсері. коли прийшли дані з вікенду? Ну, типу, мені цікаво, в якому моменті відбувається запит на бекенд. Коли вам треба. Ну, наприклад, можу розказати такий use case. Наприклад, в мене з компонента. У мене з компонента я колою якийсь сервіс метод, який буде тягнути дані. Я беру перед цією стрічкою, де в мене буде йти HTTP request, я, наприклад, диспатчу action, показати мені loading. Цей action зловився в редюсері, апдейтнув якусь пропертю, яка на HTML відповідає за те, щоб сховати контент, а зверху показати цей лоадінг. Окей, пішов лоадінг. Ну, таким чином по редаксу це спрацювало. Потім, ну, в мене є callback, коли прийшли дані. Прийшли дані з бекенду. Як тільки прийшли, я в першій стрічці діспатчу той самий action, тільки в пейлоаді. Там пишу пропертю, сховай мені цей лоадінг. Задіспачився цей екшен, зловився в редюсері, редюсер сховав мені лоадінг, показав уже контент. Таким чином, ну, це відбувається, коли ми шлем, наприклад, асинхронний реквест, якийсь такий флоу. Чи я, можливо, щось неправильно зрозумів? Та ні, в принципі, правильно, просто мені було цікаво, чи
Ну, там, наприклад, ти можеш, твій екшен там, не знаю, фетчнути дані, і сам екшен цим займається, сам там реалізовує ці всі свої, там, не знаю, проміси, чи як воно там побудовано, і в результаті апдейтить сам вже типу. Ну, дивись, ми не шлемо ніяких реквестів з редюсерів. Це все робиться в сервісах. Тобто, екшен шлеться, ну, не треба все пхати в редакс, скажімо так, будь-яку дію, будь-який клік. Тут треба вже дивитись по ситуації. Типу, самі реквести, ну, екшен може зініціювати якийсь реквест. А яким чином? Ну, послався екшен, дай мені нові дані. Ми в компоненті написали subscribe на той редюсер, спрацював редюсер, і в subscribe ми вже колаємо метод сервісу, який шле реквест. Якось так. Окей. Добре, розкажу трошки, як ми стартували. IDEшка WebStorm. Self-service, слава Богу, дає нам ліцензії, хто не знав. Пропонували мені подивитись на Visual Studio Code, ще не мав часу. Ну, мінуси WebStorm, що він платний, і ще є такий відомий мінус, що він дуже довго індексує файли, хто не має SSD. І хто не ексклюднув Node Modules з індексації, той від цього страждає. Visual Studio Code каже, ну, безплатний і кажуть, що в принципі теж непоганий, можливо, хтось використовував. Sublime хтось користується, може? Окей. Взяли ми WebStorm. В нас були мокапи, як я вже казав, в нас є дизайнер на проєкті. Подивились, що можна, почали ми інвестігейтити, що можна заюзати такого готового, якісь ліпки, можливо, вже були з компонентами. Знайшли непогану ліпку NG2 Bootstrap з такими примітивними компонентами, там якісь модалки, дропдауни, акордіон. Крім того, дивились, що є PrimeNG Material 2. Був гріт на PrimeNG, який ми пробували, але він нам не дуже підійшов, і ми, в принципі, написали свій кастомний. Але я так в паралелі дивлюсь, вони весь час імпрувують, додають нові компоненти, імпрувують існуючі, тому, можливо, там за пару місяців, за півроку, рік можна буде і дивитись в цю сторону PrimeNG. Заюзали веб-пак. Точніше, ми заюзали навіть не Webpack, ми заюзали Angular CLI, який вже там мав якісь дефолтні настройки для Webpack. Плюс, що він нам дав, ну, коли стартував проект, щоб швидко накидати якусь структуру, там є багато команд. Якщо вам, наприклад, треба згенерувати компонент, там ng generate component і component name, за 2 секунди ви отримуєте папочку з темплейтом для CSS-ного файлу, для HTML-ного, для TypeScript-ового. Реально економив час на старті проекту, коли ще нічого не було фактично. Так само він генерує сервіс, зразу генерує файл, темплейт файлу для юніт-тестів для цього сервіса чи для компонента і так далі. Підключили SaaS. І які в нас були проблеми? Ми почали, коли Angular ще був версії RC5, потім він був версії 6, RC7, аж тоді нарешті, по-моєму, він вже вийшов фінально. І між цими переходами вилазили проблеми. Тобто це не просто там, що щось помінялося, але проект працює. Типу, реально. Коли ми мовнулись, по-моєму, з RC5 на RC6, в нас не стартував проект, але ну, нам ще повезло, тому що проект почався в серпні, і в нас там коду було, не знаю, там буквально там до 20 якихось компонентів, там 10 папочок, тому вдалося там швидко підфіксити роутінг. Там з модулями, ще здається, була якась зміна breaking. Також були трохи проблеми з цим CLI. Так як там були
ну, яка ідея була цього CLI, типу, спростити девелоперам життя. І, ну, якісь такі настройки, що стосувалися там веб-паку, зборки, зашити всередині. А виявилось, була проблема у нас з SVG іконками, що вони нормально, що вони взагалі, в принципі, не відображалися. Але було іще на GitHub, вони це швиденько зафіксили. Але, ну, ми відчули, що от це класно, що воно так все автоматизовано, але в деяких випадках хотілося, щоб було якесь експозноте API, де би можна було щось втюнити. І в новіших версіях вони це зробили. Це була друга така проблема. Далі були проблеми у нас теж з TypeScript-овими файлами. Ми спочатку не могли нормально, ну, коли підключали зовнішні ліпки, починали вилазити якісь ерори, вони не були дуже інформативні, ми зразу не могли розібратися, до чого вони відносяться. Але коли ми вже підфіксили для одної ліпки, підтягнули Type Definition файли, ну, там швидко вже вдалося підфіксити інші ерори. Плюс по редаксу теж, ну, це більше такий майндсет, що, в принципі, як і я, інші тім-мембери, ми були привикли працювати з таким флоуом, що ми directly модифікували модель, і підстроїтись під новий флоу було важко. Зараз навіть є така одна проблема, у нас почали рости редюсери. Тобто вони реально стали, один з таких редюсерів став реально дуже здоровим. І цей процес розбивання на мілкіші редюсери, він не є такий дуже простий. Тобто треба міняти трошки якось модель даних, розбивати саму модель, що несе за собою там багато роботи, можна так сказати. От, якісь такі simple штуки. Як тільки ми почали, там перший, другий ран нашої плікухи, вилізали такі ерори. Ну, в принципі, його легко пофіксити. Раніше в першому Angular можна було використовувати ngif, ng4 на одному HTML-ному елементі. В другому Angular такого робити не можна. Вони додали спеціальний такий декларативний елемент template, який після раної аплікухи, ви дивитесь інспектором, наприклад, Document Object Model, його немає в домі, але він допомагає для таких штук, коли ви, наприклад, в HTML робите якусь структуру, вам треба зробити ng4, але реально вам не треба мати там div всередині, ще один div і ще один div. Плюс він хендлає цю проблему, що ви можете ngif зробити на темплейті, ng4 нижче вже на div. Так далі. Ось. Це, в принципі, все по презентації. Наш проект вже скільки? Ну, місяця 3. Ми написали один дашборд. Зараз стартанули другий дашборд. Плюс-мінус все йде гладко, бувають проблеми, але таких якихось реальних блокерів, типу, що не можна вирішити, немає. Можливо, є якісь загальні запитання? Та, дивись, в мене є таке якби загальне питання. От ви пробували, я так розумію, що напевно десь швидше перед цим ти писав на першому Ангулярі, і зараз ви почали проект на другому Ангулярі. Просто в нас схожа ситуація на проєкті. Ми писали окремий модуль на першому Ангулярі, зараз нас стартує повністю якби новий модуль, який, ну, якби з нуля ми будемо писати, так? От, і ми зараз вже починаємо писати його на 1.5. 8, там, по-моєму, останній стабільний з компонентами. От, твоя думка, варто йти з цим підходом чи свічнутись на другий Angular? Ну, якби в загальному аплікація там форми, гріди, графіки і все. А велика довго вже проект? Ну, конкретно цей проект 2 роки, але він поділений на такі окремі незалежні модулі, тобто воно поки одне не зачіпає взагалі і в майбутньому не буде. А проект, який ми зараз маємо стартувати, ну, так на півроку, думаю, точно. Ну, питання в тому, як ці модулі між собою комунікують, чи Не ви, якщо комунікують, не ні, не комунікують. комунікують, ні. Ну, якщо Повністю, де незалежний окремий модуль, новий.
Новий. І якщо так, то я би стартував на другому хендлері. Якщо там є якісь типу dependency, то я би цього не робив. Окей, дякую. Ще можливо? Ще в мене є Так. питання. На рахунок от Редакса. У нас є проект, він вже досить великий, ще з лютого місяця, ще з перших версій бети Angular 2. І от чи важко буде використати зараз оцей Redux підхід? Чи, ну, наскільки це може Так, довго бути? І це буде дуже важко, це да? буде непросто. І ви, напевно, ну, коли у вас вже написана плікуха, це буде непросто реально. І ви, напевно, ну, вам реально прийдеться трохи багато переписувати, не знаю, чи вам дадуть на це час. Зрозуміло.